Ваші високоповажності, я маю честь сьогодні звернутися до вас щодо прогресу України у дотриманні зобов'язань щодо забезпечення освітнього процесу в часи безпрецедентної кризи COVID-19. Урядом України прийнято рішення щодо спрямування коштів із державного бюджету 2020 року на забезпечення якісного дистанційного навчання для закладів загальної середньої освіти у зв'язку з поширенням гострої хвороби COVID-19 та переходом значної частини закладів освіти на навчання в дистанційній формі. В рамках співпраці Міністерства освіти і науки України з партнерами досягнуто домовленості щодо допомоги українським закладам освіти та налагодження процесів проведення онлайн-занять. Спільно з Міністерством цифрової трансформації України та міжнародними партнерами Міністерство освіти і науки України опрацьовує питання продовження та модифікації проєкту «Всеукраїнської школи онлайн». Міністерство освіти і науки України розпочало проєкт з пілотування безкоштовного програми забезпечення для створення та ведення шкільних журналів та щоденників. Після завершення цього етапу, вже орієнтовно в листопаді цього року, державні електронні журнали та електронні щоденники стануть доступні всім українським школам на безоплатній основі. Здійснюється перехід до електронного ліцензування провадження освітньої діяльності у сферах вищої, післядипломної, фахової передвищої та професійно-технічної освіти на основі єдинодержавної електронної бази з питань освіти. Ми вітаємо прийняття декларації глобальної конференції з питань освіти 2020 та зобов'язано захищати фінансування освіти та пришвидшувати прогрес у напрямку досягнення цілі сталого розвитку якісної освіти під час пандемії COVID-19 та після її завершення. Дякую.